де синіють високі гори і несе свої хвилі шумлива річка Чечва, де ростуть вічно зелені смереки. Збоку, ніби відірване від життєвої суєти, знаходиться село Суходіл, що на Рожнятівщині. Письмова згадка датується 17 століттям. Перші поселенці вирубували ліси, корчували пні, будували житло, засновували селища і хутори. На нових землях селяни звільнялись від податків, не відробляли панщину. Назва села походить від слова «суходіл», що означає «безводна частина, що зрошується тільки дощовими і сніговими водами». Село розташоване між двома притоками річки Чечва – Чорним і Потоком. На горі Чорногорі є великий камінь, який прозвали каменем Довбуша. Вважають, що народний месник побував тут, роблячи похід по Бойківщині. Саме Суходіл стає ще кращим. Зараз в селі знаходиться загальноосвітня школа, клуб, бібліотека, пошта. В селі за ініціативи жителя, заступника голови Рожнятівської районної ради Олега Понайди, було відкрито пам'ятник Небесній Сотні та героям, які загинули за незалежність України. І поки будуть люди, які люблять землю, свою малу батьківщину, залишаються тут з вірою і надією в краще майбутнє, то буде жити і село. Пам'ять про героїв і віра завжди відігравали важливе місце у житті народу. Вони були однією з ланок, яка полегшувала життя у важкий час. Та незважаючи на це, люди дякували Богу за всі блага, дані їм, молили про мир і спокій у їх оселях і світі. Вони слали молитви Господу у хвилини радості і горя, здоров'я і слабости. Кожної неділі чи в релігійні свята вони цілими сім'ями йшли до церкви, щоб вислухати богослужіння та в своїх молитвах випросити для себе кращої долі. За час існування у Суходолі було декілька церков, кожна з яких має свою історію. Зараз в селі є два храми – Українська Православна Церква та Українська Греко-Католицька Церква Собору Пресвятої Богородиці. Це єдине місце на нашій грішній землі, де ми можемо очиститись від життєвих незгод та морального бруду. Храм – це подоба неба на землі, де перебуває серед нас сам Господь. Саме тут невидимо, сили небесні молять Бога за нас грішних. Благословенна
відвідування церкви піднімає нас духовно. Кожна церква має бачення від Бога, виконує свою місію. Незважаючи на всі перешкоди, людей нашого краю відлучити від віри і церкви не вдалося, тому що українці – глибоко віруюча нація. Церковний хор Української православної церкви своїм молитовним співом прославляє у святому храмі ім'я Боже.
пісня – супутник всього нашого життя. Найперша для нас – це мамина колискова, написана віками. Село Суходіл багато на народні обряди, традиції, звичаї, пісні. Пісня пахне травневими душами, голубим льоном, маминими руками. Вона вільним птахом лине у вечірній небокрай, легенько торкається душі і назавжди залишається в серці. І любов до пісні живе у серцях учасників народного аматорського фольклорного колективу «Горяни» з села Суходіл, які своїм співом зачаровують глядача бойківськими піснями та коломийками, латканками та туженками. Справжньою скарбницею знань, місцем збереження книжкових скарбів, осередком цікавого спілкування і відкриття прекрасного є сільська бібліотека. Читачам завжди приємно відвідувати її, адже тут панує дружня атмосфера. Все просто, доступно, красиво і зручно. Бібліотека вносить свій внесок і у виховання дітей та молоді, підтримує культурний розвиток села. І в цьому велика заслуга бібліотекаря села Орисі Ільків, людини виняткової працьовитості, високого професіоналізму,
яка вкладає душу в улюблену справу. У 1636 році засноване наше село. Через наше село суходіл протікає річка Чечва. Назва річки Чечви походить від слова польського «швидко», «швидкопленна річка». Якщо така любов є до відвідувачів, то тоді бібліотека перетворюється у рідний дім, де проходить життя, де щодня готується до зустрічі дорогих гостей, читачів. Протягом перебування в одному з наймальовничіших і чудових куточків Рожнятівщини нам поталанило не лише досхочу помилувати з гірськими пейзажами, побачити давні архітектурні пам'ятки, але і досхочу поспілкуватись з прекрасними людьми, а й по праву народними умільцями, якими з діда-прадіда славиться село. Це майстри з великої літери, у яких, повірте, є чому повчитись кожному із нас. Ми познайомимось з чудовою людиною, яка володіє унікальним інструментом – жаломійкою, паном Василем. Пане Василь, розкажіть нам щось трішки про цей інструмент. Ну, за стародавніми переказами, це є некорінний наш інструмент нашого краю, Бойківщини чи Гуцульщини. Старі люди говорили, що в Першу світову війну наші односельчани і сусідніх сіл воювали у складі Австро-Угорської імперії і брали участь у різних бойових заходах. І, значить, є перекази, що цей інструмент дуже похожий до венгерського тарагота. Чого він називається жоломійка? Жоломійка мелодії на цьому інструменті колись виконували на похоронах. Тільки на похоронах, так? Дуже такі складні і дуже мінорні мелодії. Жаль, щось в тому дусі, знаєте? Ну, а як виробляється цей інструмент? А це, наприклад, сама трубочка з дерева, а пищик, ви бачите, це пищик, він із малинової тростинки. Це є просто, у цій тростинці можна сердечко видалити, одну сторону заклеїти, посередині зробити проріз. Якщо вам вдасться побачити, бачите? Тут раніше заселяли таку, знаєте, із кінського хвоста волос, так? Волос, так. Ну, а тепер вже, наприклад, простіше ниточку прямо взяти. І тут з'являється отвір. І в цей отвір воздух заходить. Трошки важко добувати звук, от, бо мала віддаль. Але що звук виходить такий не дуже приємний, я вам ще раз повторю, мінорний. А трубочку взагалі з якого дерева краще використовувати? Чи будь-яке дерево виходить? Ялина або смерека. А, ялина або смерека. Добре, ви можете заграти нам якусь мелодію та спроказати? Пане, будь ласка. Фактично, в перший час знаєте мало хто. То є просто одиниці, є в мене, до речі, мій родич. Він сам і виготовляє оці жоломійки. І він, можливо, і краще за мене може ще зіграти. Чого ти зіграти? Унікально. А ви не виробляєте самі? Ні, ще не пробував, але буду. Треба пробувати? Обов'язково. Не якось навчити, щоб залишити майбутнє. Ви знаєте, з віком, я знаю, напевно, то з віком, але якось щось тягне до такого старовинна. Так, так і є. Завжди тягне до свого рідного чогось. Так, так. Я володію сопілкою непогано, на саксофоні граю, ну, баян, ви бачили, я так, володію. Фактично я закінчив Снятинське культосвітнє училище відділ народних інструментів. Але то був радянський час, і тоді такі народні інструменти були як домра, балалайка. А наші традиційні забувалися не дуже. Та взагалі їх не було. Взагалі їх не було. Про що можна говорити? Домра – то російський інструмент, балалайка – російський інструмент, баян –
Це теж наш інструмент. Це фактично ні одного інструменту у нас в оркестрі українського не було. А можна було зробити прекрасні оркестри, цимбали, скрипки, сопілки. Цього не було. Ми бажаємо вам успіху, щоб ви навчили ще комусь передати свої знання, вміння грати цим інструментом. Бо я перший раз, скільки ми вже проїздили, 3 роки ми їздимо, перший раз ми побачили цей інструмент і послухали його звучання. Дякую вам. Вам дякую. В народі кажуть, все геніальне просте. Саме такою є і бойківська кухня. На перший погляд невибагливо і небагата, але дуже різноманітна і здорова. Життя в горах і передгір'ї не давало жителям ні часу, ні можливостей вигадувати різні складні страви. Тому почали готувати зупи, каші, страви з тіста, яєць, молока. Саме таку страву сьогодні ми з пані Марією і приготуємо. Сьогодні ми знаходимося у прекрасній господині, доброї хазяйки Марії Дранчук. І спробуємо з нею приготувати смачний буц. Починаємо? Починаємо. Давайте, розкажіть, що нам потрібно спочатку. Найперше нам потрібно свіже молоко, яке зразу видоєно від корови. І робиться воно так. То робила моя бабуся, прабабуся, моя мама і навчила мене. Перед зарізом молодого теляти, десь у місяць, поїться молоком. Дається десь так 3-4 літри молока. І через 20 хвилин теля ріжеться, забирається з теляти цей жолудок, і в тім жолудку, коли вже заріжеться, є такий сир. Його легко вибирає у миску, трошки се промиває, не дуже, бо він потім був неякісний. І засолюється, промивається жолудок, і цей сир знову кладеться в цей жолудок. Тоді кладеться так над кухню, лише не туди, як горить, а вже як вигорить трохи. Остине трішки. Як трошки остине, тоді кладеться, аби він засох. Коли він висохне. Скільки часу придається? Ну, десь, то навіть місяць може сохнути. Зверхи така сіль виходить на цьому жолудку. І вже коли той клік готовий, його так береться на відро, трохи менше, як курячий жовток, клягу того. І через сідилку проціджується. Ну так як у нас на даний час такого клягу немає, то ми взяли в ветлікарні пепсин. І тоді на цю каструльку, отак на кінчик ложечки, і дається в стакан. Так. Висипали молоко, перемішали. І це молоко стоїть так, доки не зробиться таке молоко, як кисле. То скільки можна? Ну, може то буквально десь, ні, десь хвилин 15-20 хвилин. Тоді воно, як вже зробиться таке кисле, от і вже тоді ми от таке молоко зробилося. Відколи вийшла заміж, я все вміла робити. Мене мама вчила від молодої, від дівчини фактично. Добра хазяйка. Ну, я знаю. Чоловік скаже. То вже як люди осудять. Чи добре, чи ні. Чоловік каже, що добре. Так? Чоловік знає? Так, чоловік знає. Ну, тоді беремо, то ще трошки постоїть, ми беремо підготовлене тарілку і такий друшляк. Тоді на цей друшляк ми даємо марлю. Хоч ми вже трошки старші люди, але в нас є 5 штук у стайні. У нас є 2 корови, телиці, бичок, телечка, 2 свині. Що ми займаємося господарством. І співаємо і співати, і працювати, і корови доїти, і будзи робити, і бринзі робити. Все. Ми ніколи не солили. Ми вже солимо тоді, коли на стілці подає. А, так мені сусідка говорила, каже, якщо клягаю буц, то я даю солі тоді, як я вже відігрівається, кидаю солі. Ну, я так, як мама робила, так я. Після? Так, то вже на столі, до подачі.
Видушуємо, так? Так. Зараз візьмемо цю каструлю. О, сюди. І тепер стискаємо докупи. Формуємо. Так, формуємо його, аби він всередині файно тримався купи. А ще, аби мав дірки такі, то його треба трошки потримати в тій жентиці. У цій, так? Так, в тій жентиці, аби він трошки постояв. І тоді вже класти, аби він стікав. Скільки часу потрібно, щоб бути сік? Ну так, 5-6 годин. 5-6 годин сікає, тоді ви забираєте. Хочете, аби то ж, ну, старі люди, то вони ще клали так на піч, аби зверхі так прищарув. Ну, але я на піч ніколи не кладу, я його забираю і зразу кладу до холодильника. А як ні, якщо я клігаю день за днем, то тоді роблю брендзу, напаковую у слоїки. Так треба плотно напакувати, аби не було дірочок всередині. І закривається і все. Друзі, якщо ви хочете скуштувати смачний буц, приїжджайте в село Суходіл до пані Марії Дранчук. Ласкаво просимо на буц, на бриндзю, на свіже молоко, на сметану. Зараз будемо пробувати буц, який нам все вдав. Так. О, смачний. Смачний. Здавна українська земля славились своїми звичаями та традиціями. Вони формували століттями і переходили від батька до сина, від матері до доньки. З особливою пошаною та відповідальністю збереглися весільні традиції, адже весілля – це зародження нової сім'ї та продовження роду. Бойківське весілля завжди вирізнялося своєю урочистістю та святковістю. Воно було надзвичайно насиченим і колоритним, багатим на вікові звичаї. Все тут підпорядковане і побудовано на мудрості і логіці. Випікання короваю, плетіння весільного вінка з барвінку, бирання деревця – це вікові традиції наших предків. А скільки радості і смутку в латканках, які супроводжують батьківські благословення на шлюб, у зустрічі молодої пари після вінчання батьками на порозі отчого дому. Жителі села Суходіл працюють над тим, щоб не дати загубитись, а навпаки – зберегти, підтримати, передати дітям і онукам звичаї, традиції та обряди. Сьогодні їх головними носіями і примножувачами є учасники народного аматорського фольклорного колективу «Горяни» села Суходіл. У їх репертуарі є фрагменти бойківського весілля, які ми з вами сьогодні і побачимо. Благослови нас, Боже! Благослови нас, Боже! Мати, ходи нам по
Сьогодні ми побували у прекрасному селі Суходіл. Зустрінемось наступного разу у наступній програмі. На все вам добре!